про нинішній рівень захворюваності на ковід та перспективи будемо говорити із Федором Лапієм, імунологом, головою Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, консультантом з вакцинації проти COVID-19 в проєктах Світового банку. Він долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Федоре. Вітаю навзаєм, слава Україні. Героям слава. Отже, пане Федоре, яка зараз ситуація в Україні з ковідом? Розкажіть, будь ласка, докладніше, бо багатьом може здаватися, що в нашій країні війна вбила його ще в лютому. Ну, я хочу підтвердити ваші слова, коли ви говорили про те, що здається, що COVID-19 нас залишив від початку широкомасштабної агресії, але насправді ми весною мали хворих, чимало хворих, про це, можливо, не так говорили, і статистика, вона наразі не є оприлюдненою, але після от, навіть такої невеличкої перерви затища, ми від початку місяця відмічаємо зростання кількості хворих, і вже от в оточенні багатьох людей можна знайти тих, хто знову ж таки захворів на COVID-19. Тож вже зростання захворюваності на COVID-19 в Україні відмічається, і надалі, на превеликий жаль, статистика лише буде в напрямку зростання кількості хворих. Скажіть, а є якісь дані в розрізі регіонів, де зараз більша захворюваність, де менше? Ну, принаймні, я під руками не маю для того, щоб це підтвердити, але тут можна чисто логічно припустити, що в прифронтових зонах, коли мова йде про південь, південний схід, східні регіони, статистику досить тяжко збирати, і на відміну від регіонів Західної України, де доступність населення за медичною допомогою, можливостей діагностувати COVID-19, саме лабораторно підтверджувати його, є набагато більше. Тож тут варто, знову ж таки, брати це до уваги. А відомо, який зараз штам коронавірусу циркулює в Україні? І чи можна спрогнозувати, як мутуватиме вірус восени? Ну, а от легше відповісти на друге питання, та й, в принципі, на перше можна, бо зараз домінує варіант Омікрон, є його субваріанти, і нас не сильно відрізняється ситуація від країн європейської спільноти, вони більше мають можливості якраз субваріанти відстежувати, і зважаючи на те, що понад 10 мільйонів українців перетнули кордон в порятунку від війни, і зараз багато хто повертається, то у нас є спільний епідпростір. Тобто те, що циркулює в країнах, які є біля кордонів України, Польща, наприклад, або Словаччина, те саме притаманно і для нас. А от щодо подальших мутацій вірусу, це питання дуже складне. Ніхто з експертів не береться спрогнозувати, як вірус себе буде поводити в майбутньому, які будуть виникати нові варіанти, наскільки ці нові варіанти будуть агресивними чи не агресивними. Але вакцинація захищає від тяжкого перебігу навіть з огляду на варіант Омікрон. І вже деякі країни, наприклад, США і Євросоюз через Європейське агентство з лікарських засобів, вони схвалили так звані адаптовані вакцини під варіант Омікрон, які будуть використані для бустерної імунізації. А ці варіанти вакцини є у нас в Україні вже? Наразі їх немає. І, знову ж таки, ми зараз говоримо про перший бустер для всіх, які є обов'язковим, і такі правила запроваджують країни євроспільноти, про що ви вже говорили в анонсі. А коли мова йде про другий бустер, то з середини липня місяця приблизно вже є рішення про другий бустер для групи ризику, наприклад, для осіб віком понад 60 років і осіб, які мають супутні тяжкі захворювання, і для
цього використовуються наявні в Україні вакцини. І от те, що ви говорили про універсальну доступність, мова йде про добровільність. Якщо країни євроспільноти ведуть обов'язково другий бустер для відвідування громадських місць, ми в Україні це рішення от вже схвалили. Воно лише зараз перебуває на різних етапах затвердження. Це процедурні моменти для того, щоб українці, які захочуть отримати другий бустер, зможуть це зробити. А які рекомендації МОЗу щодо того, коли робити другий бустер? Можете? Я зрозумів. Угу. Можу. Через 4 місяці від першого бустера. І тут хотілося б наголосити, бо часом виникає питання, а якщо ми порушили інтервали? Якщо від останньої дози первинної вакцинації люди не отримали перший бустер, який зараз рекомендовано через 5, а не через 6 місяців, минуло 8, 9, 10 місяців, чи потрібно спочатку починати схему вакцинації? Ні, нічого не пропало, ми не починаємо заново схему вакцинації. Ми вводимо ті дози, які рекомендовані були, які ви пропустили. І так само ми говоримо про перший бустер, про другий бустер. Введіть їх, коли у вас виникла така можливість. Ну, от ви, власне, зараз згадали про мою особисту ситуацію. Я мав робити бустер наприкінці лютого, але сталося повномасштабне вторгнення і стало не до того. Тобто вже рік минув від того, як друга доза вакцини була мені введена. Скажіть, а чи можу я вакцинуватися от саме тією вакциною, якою мене вакцинували? Чи всі вакцини є в наявності з тих, які були до війни? Що ми маємо зараз з вакцин? Ми маємо в достатній кількості вакцину CoronaVac від компанії Sinovac. Це інактивований вірус. Близько 2 мільйонів доз наразі є в Україні. Будуть ще, в принципі, поставки. Ми маємо поставки вакцини Johnson & Johnson, які передбачає введення однієї дози для первинної вакцинації. І це зручно для тих людей, які взагалі не вакцинувалися, планують поїздку в США. І там є суворі от вимоги щодо вакцинації, а наявності щеплення, якраз от їм отримати одну дозу, і це буде нормально для того, щоб вирішити ці проблеми. І, але ці вакцини не так багато в Україні. І зараз закінчується кількість вакцин від Pfizer Biotech, які ми отримали десь місяць тому, але очікуємо найближчим часом кілька сотень доз цієї вакцини надійдуть в Україні. В Україну це вакцина в новій формулі, тобто її не потрібно вже розчиняти, для неї менш вибагливі умови для температурного режиму зберігання, тож тут буде простіше отримати щеплення. Але от якщо раптом ви були щеплені двома дозами Pfizer і ви хочете отримати перше бустерне щеплення або друге бустерне щеплення, вам не обов'язково мати вакцину того самого виробника або тієї самої платформи. Ви можете взяти вакцину іншого виробника, іншої платформи, аби продовжити щеплення. І це вже також схвалено в Україні, бо наукові дані демонструють, що це безпечно і це ефективно. Дякую. Ну, в моєму випадку була Модерна, і дякую, що пояснили, що можу будь-якою вакциною вакцинуватися. А розкажіть, будь ласка, коротко, у нас півхвилини залишається. А яка ситуація з ковідом в армії зараз у Збройних силах України? Ну, я не маю такої інформації для того, щоб посилатися на офіційні джерела, говорити. І знову ж таки, я думаю, що українці розуміють, що ворог задіює будь-яку зброю, в тому числі, можна в лапках назвати це, біологічна зброя, коли поширює міфи про вакцинацію, або українці не вакцинувалися і таким чином навантажували систему охорони здоров'я. І, звичайно, в першу чергу ворога турбує те, щоб військові в Україні були на лікарняному ліжку, а не виганяли його з нашої території, не звільняли окуповані ним території. Пане Федоре, дякую вам за інформацію, за пояснення. Це був Федір Лапій, імунолог, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики.